вчорашнє послання Путіна федеральним зборам потрібно дуже уважно проаналізувати. Я роблю висновки з цього послання, що Путін не збирається закінчувати війну з Україною. І другий висновок, що Путін збирається залишатися назавжди. В нього закінчується термін президентських повноважень. І мета вчорашнього послання – це є зміни до Конституції, які тепер уже, коли президент може бути не Путін, забирають цього президента всю владу, переносять її для іншої посади. Я не знаю, як вона буде називатися. Або голова Державної Ради, або прем'єр-міністр, або щось на кшталт того, що відбулося в Казахстані. Але це буде інша особа. Назва її буде Путін. І все це для того, для чого це робиться, це для того, щоб зберегти владу в руках Путіна. То я раджу всім дуже ретельну увагу звернути на послання і на проєкт змін до Конституції Російської Федерації. Це несе прямі ризики і загрози нашій державі. В цих умовах держава має об'єднатися, і влада, і опозиція, і гідно відповідати на ті виклики і ризики, з яких почався 2020 рік. А не так, як це робила діюча влада.